такого плану, як він запланований цього року, ми його вперше проводимо. В рамках ярмарку заплановано саме ярмаркування, будиночки з тематичною продукцією, виробами і, звісно, якісь певні заходи, фотозони, майстер-класи. Розважальні програми наразі заплановані на вербну неділю, гаївки, хороводи, потім також вже на сам Великдень будуть святкові концертні програми, так само гаївки, співи, такі от саме тематичні.